Місто з іменем Трампа з'явиться на голландських висотах. Таку обіцянку дав прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Невдовзі він видасть розпорядження про зведення нового поселення на спірних територіях. Я нагадаю, США підтримують Ізраїль у суперечці за голландські висоти, які міжнародна спільнота вважає сирійськими. Наприкінці березня Вашингтон визнав суверенітет Ізраїлю над ними. І саме на знак подяки нове місто назвуть іменем американського президента.